Вітаю. І так показую, як виглядають водорості мої на даний момент, які я в подальшому буду використовувати як електроліт. Як тільки зроблю всю установку свою. Таким от чином вони виглядають, такий вигляд мають, коли все добре. А коли не дуже, вони от такі прозорі, випадають в осадок. Тому краще мати більший об'єм вирощування, тому що тоді вони ведуть себе більш стабільно. І якщо щось відбудеться з цим об'ємом, то цей буде працювати надалі. Періодично я його проціжую, чи фільтр, просто сітка мілка, тому що заводяться, він відкритий, закривати його, в принципі, можна, але це зменшить обмін з атмосфери. Це теж не дуже добре. Тому і поки я роблю так, просто просіжую. Ну от вони так виглядають, як порошок. Повторюю, це я, ці водорості я виділив з природи. Вони мають таку, бачите, вода така лужна, дуже ціниться. Це тому, що вона насичена киснем, газами. І має таку структуру. Клітини дуже мілкі і ті, що утворюють, ну, випадають в осад з часом. Кожну годину потрібно, бажано кожну годину їх змішувати. Тому я буду брати ці водорості, заливати в банки і виробляти електроенергію. І після години використання в такій якості буду зливати. Коли вже буде доволі холодно, цей процес я зупиняти не буду, тому що, як вияснилось, вони дуже непогано себе почувають і при низьких температурах, і коли також і замерзають, коли є крига, ночі утворюються. Я думаю, процес буде продовжуватися. Ну, подивимося, я сподіваюся на це. Можливо, в подальшому хтось захоче це робити також, тому прийдеться нарощувати ці водорості. Живлення я зробив дуже простим, доступним. Тобто виростити можна скільки завгодно цих клітин і використовувати як електроенергію, і вони постійно будуть в надлишку, тобто їх потрібно частину зливати кудись і використовувати, а сюди доливати чистої водички, ну, кожні 2-3 доби і живлення. Таким чином цей процес безкінечний. Ми маємо електроенергію і дуже цінну речовину, яка може використовуватися як добриво або взагалі виробляти порошок, тому що він концентрується прямо в цих банках і випадає в усі. Без будь-яких приладів, наприклад, центрифуг, які відфільтровують ці клітини. Ну, там є ще багато. Чого можна робити з водорослями? Наприклад, олією. Ну, це вже великі об'єми. З часом я покажу.